В медіа вас називають горілчаним королем. У мене алкоголь складає, може, 20%. Яка зараз ситуація в Чернівцях з коронавірусом? У нас дуже сильний вплив мають московський патріархат. Якщо тепер ведуть локдаун, чи може статися так, що мер Чернівців не буде виконувати рішення уряду? Якщо вони просто приймуть це в односторонньому порядку? Ви доларовий мільйонер? Всім доброго дня. Роман Клічук, новообраний мер Чернівців на Радіо Свобода. Добрий день вам. Добрий день вам, Рост. Чернівці насправді одне з небагатьох українських міст, де до другого туру виборів не вийшов чинний мер. Це був Олексій Каспрук. Жителі Чернівців сказали йому ні ще в першому турі. А до другого туру вийшла і перемогла людина, яку називають несистемним політиком. Це вас. Я був в політичній партії в 2005 році, був депутатом обласної ради, а потім у 18-му році виключно був в конкомі. Так, я можу сказати, що я більше управлінець, я менеджер. Я не був політиком в класичному розумінні, але я сподіваюся, що я стану хорошим, успішним і системним політиком. Зараз ми про політику будемо говорити. Спочатку просто нашим глядачам скажу, ви поправите, так, ні. Ви народилися в 1972 році в Чернівцях, закінчили Чернівецький медичний університет, але лікарем ніколи не працювали. Це все правильно, але я ще проходив інтернатуру. Ну, це я лікар, який на стажування, на навчанні. Тобто я попрацював ще 2 роки в 3-й міській лікарні Чернівця. І потім пішли в бізнес. Закінчивши інтернатуру, я медицину залишив і пішов займатися власною справою. Романе, ну ви не публічна людина, от принаймні була, і допоки ви не подалися в мери, я насправді публікація або інтерв'ю з вашою участю можна перерахувати на пальцях однієї руки. Я знайшла одне інтерв'ю, яке ви давали торік, видання «Версії». Воно хоч і одне, але насправді наговорили ви там багато чого цікавого. От хочу зараз процитувати і розберемо. Ви казали: «Не хочу бути політиком, це не моє. Не можуть всі бути політиками, комусь же треба бути бізнесменами. Не уявляю собі, як я би ходив і агітував. Голосуйте за мене, бо я такий класний». Що сталося за цей рік? Чому ви змінили свою точку зору? Ну, в житті все так відбувається, що набрися пісклануті у цій країні запланувати щось там на 2-3 місяці вперед. Я справді вважав так, і це було щиро. Я не планував йти ні в депутати, ні в мери. У мене просто було бажання змінити все, що відбувається в місті. У нас протягом 15 років Чернівці просто стало в своєму розвитку і просто деградувало. У нас така була ідея, це було не тільки ми особисто, є підприємці, є освітяни, є медики, яких справді їх все обурювали, їм не подобалось. Що відбувається в країні, їм не подобається, що відбувається в місті. Ми просто об'єдналися, щоб змінити владу в Чернівцях. І так воно сталося, що на початку цього об'єднання ми домовилися так між собою, що на мера міста піде той, в кого буде більше шансів. Відповідно, в середні місяці ми провели свій форум громадського руху «Єдина альтернатива», яку ми створили в Чернівецькій області, і просто на цьому форумі всі проголосували за мою кандидатуру. І я вже не міг відмовити. Це для мене, ну, певно, що було найскладніше рішення в моєму житті. Та я не публічний, я жив скромно, я не готувався до політичних ігор, до політичного руху. Я просто таке прийняв рішення, не погодився. Цікава заява. А ви впевнені, що ви не розчаруєтеся тепер? Знаєте, от Святослав Вакарчук теж пішов, казав, що політика не його, потім все-таки пішов вдруге, а потім остаточно ні, не моє, і назад. Ні, от я не розчаруюся, тому що я, коли приймаю рішення, я їх зважую і я однозначно йду до кінця. У мене на сьогоднішній день стоїть ціль успішне місто, я обов'язково її досягну. І дороги назад уже немає, і я взяв слово, я слово тримаю, тому
не розчаруйся. Це важка праця, насправді. Просто мер міста – це більше менеджмент, а не політика. Оце якраз оце, ці політичні чвари нашкодили місту. Я себе бачу, то виключно я то менеджер, який прийде і наведе порядок, чи не все. Ви щойно сказали, що ви скромна людина. В медіа вас називають горілчаним королем або водочним королем, я ще так читала. Я так розумію, що це пов'язано з вашим бізнесом. Так, ви смієтеся. Це пов'язано, я так розумію, з вашим бізнесом. Розкажіть, чим ви займаєтеся? Ви розумієте, ну, певно, що вибори в Чернівцях, які були ці 4 місяці, вони були найбрудніші за всю історію Чернівців. Я, мабуть, не правду таких виборів десь у сусідніх областях чи в містах. Це просто кинута така от річ, що я горілчаний король, я не горілчаний король насправді. Я працюю в декількох бізнесах. Я є власником компанії «Рома», яка є дистриб'ютором не тільки алкогольних напоїв, а ще і безалкогольної групи, і кондитерської. У мене алкоголь складає, може, відсотків 20 від того, що є в компанії. Плюс я ще теж працюю у рітейлі, в продуктовому і у ресторанному бізнесі. Ну, теж є в ринковому крафтового пива і мінеральної води. Ви доларовий мільйонер? Я не перераховував вартість на активів моєї фірми. Я працюю виключно в українській валюті і справді ніколи не задавався цілею порахувати свої статки. Я не дуже в це вірю. Людина, яка закінчила ще й Могилянську бізнес-школу, людина, яка 20 років в бізнесі, не рахує гроші, ну це не віриться. Чекайте, ви сказали вартість, чи я доларовий мільйонер. Я рахую, це є ринкова вартість, а є... Я просто завжди всі кошти, які я заробляв, я інвестував далі в бізнес. Я не планував ні йти в політику, ні продавати свою компанію, тому я просто ніколи не задумався. Ну, скільки ви оцінюєте свої активи? Наскільки я оцінюю? Я утримуюсь зараз, тому що я скажу якусь цифру, насправді я ніколи не думав. Ви знаєте, якщо згадаємо, наприклад, того самого Петра Порошенка, дуже багато людей, навіть тих, хто його підтримував, закидують йому те, що він за час свого президентства так і не переміг в собі бізнесмена і залишився все-таки більше бізнесменом, аніж державником. Чи готові ви побороти в собі бізнесмена? Я зроблю все можливе, тому що я займаюся не тільки бізнесом. Я за останні 10 років я займаюся більшості меценатством і благодійництвом. Я цікавився політикою, я знаю, що відбувається у державі, я завжди був активним. І я завжди мрію, що все-таки у нас з'явилися люди у владі, які думають за державу і сповідують цінності державників. Тому в мене є зараз нагода, і я доведу. Що ви будете робити з бізнесом? З бізнесом я вже не директор щодня, я то менеджер, який попрацював зі мною в компанії 15 років, він вже буде партийним директором. А я, згідно з законодавством, я повинен віддати активи в підкерування управляючої компанії. Я зараз знаходжуся якраз в пошуках, хто буде керувати активи. Сліпий траст? Якась управляюча це компанія. Насправді, ну чесно, я не готувався до передачі бізнесу, тому зараз я виключно з юристами, ми це обговорюємо, яким чином це зробити. Тепер трішки про політику. Знову ж таки, повертаючись до вашого інтерв'ю річної давнини, ви казали: я голосував за Порошенка. Як бізнесмен розумію, що це дуже ризиковано. Взяти людину мало не з вулиці, це вже, я так розумію, про Зеленського, яка ніколи не була в політиці, ніколи не вела громадської діяльності, в якої невідомо, що на думці.
треба зараз змиритися з тим, що ми маємо такого президента. Зрештою, 73% за нього проголосували, і це також українці. Багато з них голосували не за Зеленського, а це був протест проти того, що всі інші влади, всі інші партії розчарували людей. І останнє, що ви сказали, я сам з багатьма сперечався, з деякими навіть не розмовляв, бо вони за Зеленського голосують. Як можна говорити з тими, хто голосує за Зеленського? Але окей, вибрали, перегорнули сторінку і йдемо далі. Через рік, що ви можете сказати про Володимира Зеленського як президента? Ми знаходимося в складному такому періоді для держави, і мені робити оцінку, хто президенту, ну, напевно, склад. Є просто речі, які ми не знаємо, ми не володіємо, не розуміємо складності в прийнятті рішень. Звісно, мені би хотілося зараз більше реформ. Мені би хотілося, щоб вся країна змінилася набагато швидше. Я бачу, що ми зараз зупинилися і стоїмо, і то чуємо на місці. Звісно, я мрію, що все-таки у нас зміниться, і бажаю президенту зробити правильні кроки і не поворотні. Чи після вашої перемоги, чи хтось телефонував вам з Офісу Президента? Ні, от я позавчора був на зустрічі голови адміністрації, який мене офіційно запросив в Київ на знайомство в Офіс Президента. Але ще не узгоджувався ні час, ні місце. Андрій Єрмак вас запросив. Ну, він не особисто запросив голова адміністрації у Чернівецькій області. Але вас запросили в Офіс Президента до Києва на зустріч, правильно? Правильно, але сказали, що мене ще наберуть і скажуть, якого числа, там, якій годині є, де саме. Угу. Які у вас стосунки? Ясно. Які у вас стосунки з головою Чернівецької ОДА Сергієм Осадчуком? Я Сергія Осадчука знаю з 90-го року. Ми ровесники з ним. У нас є дуже багато спільних друзів. Ми були приятелями до його призначення. Хороші стосунки, робочі, нормальні. Володимир Зеленський вважає, що Андрій Осадчук один з кращих голів ОДА в Україні. Ви задоволені його роботою як головою Чернівецької ОДА? Сергій Осадчук його звати. Сергій, перепрошую, так. Ну, ще пройшло занадто мало часу, щоб сказати, чи я задоволений головою чи ні. Чому я запитую про голову ОДА? Тому що останній рік ознаменувався постійними якимись війнами, битвами між мерами великих міст та головами ОДА. І тому я так розумію, що у Чернівцях, можливо, цієї проблеми не буде, якщо ви добре з Осадчуком знайомі і знаєте один одного давно. Я в цьому впевнений. Я при зустрічі з головою адміністрації я йому обіцяв, що ми оцю традицію, яка була в Чернівецькій області, ми її порушимо. І я обіцяв йому свого боку, він обіцяв свого, що ми зробимо все, що аби співпраця між головою адміністрації і мером міста вийшла на хороший рівень, і ми працювали разом. Я сподіваюся, що міська рада, яка збереться нова зараз, і обласна рада, вона зрушить все із мертвої точки. Ще трохи про ваше політичне минуле. Значить, ви були депутатом Чернівецької облради від партії «Батьківщина» 6-10 рік. У 18-му році перейшли до партії «Самопоміч». І навіть балотувалися в народні депутати від «Самопомочі» в 2019 році, правильно? Так, то так воно і було. Угу. А зараз у вас ця партія, яку ви вже згадували, єдина альтернатива, це ваша політична сила? Так. Правильно, так? Да? Тому що я так бачу по попередніх результатах виборів до міської ради, от єдина альтернатива здобуває понад 20%, фактично створивши там коаліцію з якимись близькими партіями, фракціями, ви будете мати більшість у міській раді, що розв'язує вам руки? Я хочу, що ми виграли вибори в міську раду, ми перше місце взяли. Єдину альтернативу взяли 20% на наступну партію, де 11%. Я зроблю все можливе. Це от завдання, яке стоїть у мене перше, це виключно об'єднати більшість партій в міській раді.
Я хочу, я їм і говорив це, я закликав, щоб ці всі політичні чвари залишилися в минулому. Я хочу об'єднати більшість. Оцим я і займаюся зараз. Я провожу перемовини. Я сподіваюся, що в мене все вдасться, тому що наче рухається все в правильному напрямку. Романе, які цілі ви собі на каденцію поставили? Можливо, знаєте, по пунктах. На каденцію. Ну, от ви зараз будете мером найближчі 5 років. Так, 1, 2, 3. Які цілі ви хочете реалізувати в Чернівцях? Ну, їх так багато. Якщо так коротко, я хочу, щоб на наступних виборах мера за мене і за мою партію проголосувало понад 70% людей, і я це зроблю. Про проблем у Чернівцях є дуже багато. У нас комунальні підприємства всі збиткові. У нас все відбувається непрозоро, все якось в запущеному стані. Тому сказати, що саме, ну, якщо ви були в Чернівцях, це потрібно починати з доріг. Це транспорт, це опалення, водопостачання. У нас все. І лікарні, і школи. Ми ще живемо в 95-му році. Хочу з вами ще про коронавірус поговорити. Яка зараз ситуація в Чернівцях з коронавірусом? Що дуже сильно необхідне наразі місту і яких втрат зазнало місто від коронавірусу? Чернівецька область завжди була в лідерах ще з березня місяця, і зараз ситуація у листопаді була погана, але за останній тиждень вже слава Богу, пішло на спад. Я сподіваюся, що тенденція ось ця збережеться, і я думаю, все-таки ми повинні вийти з червоної зони. Але в загальному по Україні очікується локдаун з 25 грудня. І моя особиста думка, що це ще гірше вплине на економіку. Ну, ви, власне, тут уже розмірковуєте і як бізнесмен, і тепер вже як мер. Про локдаун. Якщо тепер введуть локдаун, чи може статися так, що мер Чернівців не буде виконувати рішення уряду? Як дуже багато мерів інших міст себе так повели під час локдауну вихідного? Ну, я би, звісно, не хотів цього. Я бачу свою роль це в тому, що я повинен переконувати це кабінет міністрів, що треба врахувати всі ризики і зроблю все можливе, щоб це рішення кабінету міністрів воно було спільним з мерами. А якщо не переконаєте? Давайте ми спочатку виберемо кращий варіант, що ми все-таки переконаємо, ми знайдемо аргументи, чому це погано, а далі вже будемо бачити. Чому це погано для Чернівців? Чому локдаун для Чернівців це погано? Ви розумієте, любі речі, де закривають бізнес, де зупиняють транспортне сполучення, воно ж однозначно впливає на економіку в цілому і на місцевий бюджет. На сьогоднішній день в чернівецькому бюджеті вже дірка є у 150 мільйонів гривень. Є величезні заборгованості комунальних підприємств. А що буде далі? Ну, якщо місто не отримує якісь компенсаторні механізми, якщо кабінет міста це приймає, то значить він повинен прийняти іще рішення, яким чином він допоможе місцевим радам. Якщо вони просто приймуться в односторонньому порядку, будемо говорити. Ще одне питання. Вашим найближчим конкурентом у другому турі був Віталій Михайлішин. Має дуже яскраве біло-блакитне минуле, тому що був і в партії регіонів, балотувався від опозиційної платформи «За життя», має зв'язки з цими всіма проросійськими політиками. Так? От хочу вас спитати, оцініть такий проросійський вплив в місті Чернівці? Проросійський вплив у відсотковому значенні чи більш там стратегічному? Можливо, більш навіть багато... стратегічному, так. У нас дуже сильний вплив мають московський патріархат. І якщо по моїм оцінкам, у нас десь відсотків 20 є такі проросійські налаштовані населення. Це так, це моє судження. Вважаєте, що це проблема? Чи це надумана проблема? Так, звісно, проблема. Проблема. Це є проблема, тому що на сьогодні
ми знаходимося в стані війни із сусідньою державою, з нашим ворогом, з яким ми ворогуємо вже не одну сотню років. Ну і звісно, ну, маючи тут у Чернівцях такий відсоток великий, це є проблема. Це через церкву? Чи це якісь ще інші чинники впливають? Це, напевно, багато чинників впливають. Багато. Є сусідні держави, які знаходяться поруч, які теж часом розхитують ситуацію в країні. Є московський патріархат, є переселенців багато, які ще переселилися і в около 50-х роках, які вийшли з Росії. Ну, багато є. Є просто люди, які чомусь патологічно ненавидять оцю країну і нас, українців, за щось. Є така проблема. Це так дійсно дивно, тому що західне місто, так, в західній Україні, і поруч, здавалося б, там Львів, він геть протилежний, так, а Чернівці вже з таким певним, ну, власне, не лише Чернівецька область, а Закарпатська також має такий достатньо потужний проросійський вплив ці регіони. І мені це завжди видавалося дуже дивним. Ну, Чернівецька область, справді, схожа до загальної України. У нас так само є свій Київ, у нас так само є свій Львів, у нас є і Донецьк, є Одеса. А воно, в принципі, отак от, ну, схоже з Україною. В принципі, як відбуваються вибори в Чернівецькій області, воно зазвичай відповідає таким цифрам, які є в країні. Ясно, дуже вам дякую. Роман Клічук, новообраний мер Чернівців, був на радіо «Свобода». Я сподіваюся, що ми трішки познайомили всіх українців з Чернівцями. Дуже важливо знати, хто і де, яким містом керує, я сподіваюся. Дякую вам дуже, Романе. Дякую вам за гарне, хороше інтерв'ю і до нових зустрічей. До нових зустрічей. Я сподіваюся, це було таке. Це було тільки перше, так. До нових зустрічей. Дякую вам дуже. Глядачів закликаю підписуватися на сторінки Радіо Свобода в інтернеті. На все добре.